Це компанія Grand Car, також достатньо відома на ринку України, яка просуває свої послуги через різноманітні маркетингові інструменти. А на рік вона продає більше ніж 6,8 тисяч автомобілів, які доставлені з Сполучених Штатів Америки в Україну. Та має більше 2000 клієнтів, які залишили свої відгуки та позитивні рекомендації про компанію за останні 8 років. І до того ж, компанія працює у 5 країнах світу, а не тільки в Україні. А скільки ж зазначена компанія декларує своїх доходів? 0 гривень. Протягом 2025 року. Дохід 0 гривень, оборот 0 гривень, фінансовий результат 0 гривень і середньооблікова чисельність працівників аж 1 особа.